Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і я вирішила долучитися до проекту «Книголав», який має на меті популяризацію читання в Україні, і для цього публікує різноманітні мастріди від відомих та компетентних осіб. Також «Книголав» час від часу організовує конкурси для буктюберів, і в цьому конкурсі, який присвячений 25-й річниці Незалежності України, треба розповісти про 5 причин за чи проти читання одного з українських поетів. Я люблю дуже різну поезію. Я люблю Малунюка, Істуса, Шевченка, Лесю Українку, Жадана та Андруховича. Але розказати я вирішила таки про найулюбленішого і дуже мого – про Богдана Ігоря Антонича. Я довго думала, як саме вам про нього розповісти, адже можна було б довго розпинатися про символізм та глибину його поезії, про європейську спрямованість, про міфологізацію дійсності, але про це все говорили вже набагато розумніші за мене люди. Юрій Андрухович в своїй анотації до книги польської дослідниці Лідії Стефановської про цього поета писав, що вдячний їй саме за розкриття ще одного Антонича, яким то є для неї. Своє ж бачення він описав в романі «12 обручів», а також в численних статтях, виступах та дисертації. Власне, я також маю свого, дуже особливого Антонича, який означає, що дуже важливе саме для мене. І раз він для мене таким глибоко особистим поетом, то і розказуватиму я про нього так само. Отже, 5 моїх особистих причин, чому варто читати Антонича. По-перше, він є лемко. Антонич народився 5 жовтня 1909 року в селі Новиця Горлицького повіту в сім'ї священника. Також він якийсь час жив у Відні, у містечку Сянок, а потім навчався у Львові на філології. Антонич прожив дуже коротке життя і помер у віці 28 років від запалення легень, але навіть за той час він встиг написати безліч неймовірних поезій. Я тільки мимохідь чула про цього поета у школі, якщо взагалі чула, і, можливо, б не відкрила для себе його віршів, чи відкрила б набагато пізніше, якби не моє знання, що він є лемківським поетом. І так десь в класі 11-му я придбала ось цю збірку, і те, що я в ній прочитала, настільки вразило мене вибухом запахів, звуків, кольорів і символів, що я досі не можу оговтатися. До речі, бібліотека Антонича у нас налічує декілька позицій. Крім цієї збірки, такої досить повної, яку видало видавництво «Веселка», з передмовою Дмитра Павличка. У нас є ще одна книжка з передмовою Дмитра Павличка. Вона була видана, напевно, що це єдина книга Антонича в радянській Україні. В 67-му році вона була видана, і в 70-х її вже вилучали з бібліотеки. І є ще видання теж видавництва «Веселки», це «Росте хлоп'ямо в кущ калини» з дуже красивими ось такими ілюстраціями. Також декілька книг мають дуже красиве художнє оформлення. Одна з них – це така чорно-біла книга зі збірками «Книга Лева» та «Ротації». Тут чорно-біле оформлення, красиві графічні ілюстрації. Ще одна книга називається «Чаргород», це видавництво «Старого Лева». Тут ілюстрації Олега Рибчинського, живопис. І він мені, до слова, зовсім не подобається. І, напевно, що моя улюблена – це «Три перстені». Дуже красиве видання з фотографіями, безкид, з рукописами віршів самого Антона. І цю книгу ви можете виграти на моїй сторінці на Фейсбуці. Я дам послання на розіграш під цим відео, тому слідкуйте. Є у нас і дуже унікальне видання віршів Антонича португальською мовою, яке було видане в Ріо-де-Жанейро в 79-му році. Воно називається «Джара Еслава», якщо я правильно прочитала португальською. І ще одне видання, воно є на 2 мовах – українською і російською мовою паралельно. І також є 2 книги, які, напевно, що найбільш повно представляють його творчість. Це видання «Смолоскип» в серії «Розстріляне відродження». Також є вибрані твори Богдана Ігоря Антонича. Тут є, здається, майже всі. І таке повне його зібрання в такій красивій голубій обкладинці, про яке я вам сьогодні ще розповім. Ще є книги, які розповідають про Антонича. Це вже згадана Лідія Стефановська, «Антонич антиномії», її літературознавче дослідження. Ну і роман Юрія Андруховича «12 обручів», який теж розказує про Антонича, може трошечки не так, як було насправді, але це є один з моїх улюблених романів. Під час свого першого прочитання Антонича я там передовсім шукала і, звісно, знайшла своєрідну лемківщину, своєрідні безкиди, але разом з тим побачила щось таке, чого там зовсім не очікувала побачити, просто читаючи шкільну критику. Це рими, які абсолютно не вписувалися в моє романтично-класичне сприймання поезії. Це незбагненні метафори, містичні відчуття і абсолютно європейське звучання. Так ми підійшли до другої причини, чому Антонича варто читати. Це його
така суперечливість. Адже з одного боку його вважали, досі вважають інколи сільським поетом. Маланюк називав його взагалі селюком, адже він дуже часто змальовував природу та лемківщину, життя селян в своїх віршах. Але з іншого боку, це був, напевно, що перший справді європейський поет України. Адже його твори досі залишаються дуже актуальними не тільки для нас, не тільки для нашої країни. Вони дуже загальнолюдські, універсальні, дуже загальноєвропейські. І справді навіть його змалювання природи – це не якісь романтичні пасажі про садок вишневий коло хати, хай мене пробачить Шевченко, а такий пошук свого місця в цьому космосі буття – пошук гармонії людини з природою, і в цьому є щось набагато вище, набагато містичніше, і просто сільським поетом його назвати справді не можна. Третя причина – це ті метафори та символи, ті епітети та інтонації, в яких Антонич, цей п'яний дітвак із сонцем за плечима, змальовує день, що ховає місяць в кручу. В його віршах природа оживає, і там на вас стрибне сонце, немов сполохане лоша, а день вливається до долини, мов свіже молоко до миски. Четверта, моя найбільш особиста причина любові до Антонича – це його роль, яку він зіграв у нашій з чоловіком історії знайомства та кохання. Справа в тому, що познайомилися ми на Фейсбуці, і зазвичай я такого не роблю. Але на аватарці чоловіка стояла картина Марії Приймаченко, та й називався він так само, а Приймаченко я дуже люблю. А в описі сторінки значилося, що найкращими друзями є Сковорода та Антонич. В нашу першу розмову по телефоні ми теж про Антонича багато говорили, і коли він приїхав до мене в Тернопіль знайомитися, то подарував мені ось це повне зібрання. Я мріяла про цю книжку, але з моєю стипендією це було для мене трошки задорого, і коли я побачила, що ж саме мені подарували, то влетіла до своїх друзів з криками «Подивіться, мені подарували Антонича!». І тут мій найкращий друг сказав фразу «Ура! Я давно хотів побувати на такому весіллі». Через 2 роки він гуляв на нашому весіллі, і я вважаю, що Антонич зіграв в цьому дуже важливу роль, адже якщо ви однаково відчуваєте поезію, то це вже означає, що ви рідні душі. І нарешті остання, п'ята причина, чому Антонича варто читати, це «Оплетений вітрами ранок, шугне, мов циганя з води, і на піску кричить з нестями, обсмалений і молодий. Ріка зміяста з дном співучим, хвилясто хльостують вітри, і день ховає місяць в кручу, мов у кишеню гріш старий. Клюють ліщину співом коси, дзвонить, мов мідь, широкий шлях, іде розсміяний і босий, хлопчина з сонцем на плечах». Відкрите для себе і ви свого, іншого Антонича. І хай цей поет весняного похмілля озветься до вас в особливий і дуже інтимний спосіб. Бувайте!